На Виноградарі розпочали капітальний ремонт водогону, якому 45 років. На нові труби дають 50 років гарантії. У цьому трубопроводі передбачена аварійна сигналізація, яка дозволяє за допомогою спеціального приладу визначити точне місце пошкодження трубопроводу і виконати швидко і якісно ремонт. На проспекті Бандери міняють дорожне покриття за європейськими стандартами. Вже зняли старий асфальт та оновлюють піщано-щебеневу подушку. Зверху основи дороги застелять полімерну сітку. Завдяки цьому покриття не повинно провалюватись. Обіймаю світ, мені комфортно так, яким не був би вік, яким не був би зад. Я сюди бачу зліз, хай хусік бере, освіжа впевненість, і далі йди вперед. Понад 20 реперів презентували 30 треків для України і світу. Все, щоб довести національний хіп-хоп, читається і слухається. І ми повертаємося. Спіймали на гарячому 50-літнього чоловіка. Заскочили, коли він мав інтими з 13-літнім хлопцем в машині. Це виявили у Вишневому члени громадського формування департаменту охорони, що проїжджали повз вулицю. Чоловіка затримали і передали правоохоронцям. За інформацією порталу «Київ оперативний», розпусника вже помістили до слідчого ізолятора і оголосили підозру за статтею «Розбещення неповнолітніх». А на Виноградарі розпочали капітальний ремонт водогону. Тепломагістраль постачає питною будинки на проспектах Порика, Свободи, Правди та вулиці Світлицького. Коли завершать ремонт та як нові труби полегшать життя містян, дивіться далі. Ця ділянка на Виноградарі 45 років не знала ремонту, постійно тут траплялися якісь пориви. За останні 5 років аж 60 поривів. І ось нарешті вона дочекалася капітального ремонту. Тут замінять 4 магістральних трубопроводи, це аж 2 кілометри. І встановлять тут нові труби європейського зразка. При реконструкції для заміни трубопроводів використовуються сучасні трубопроводи з попередньою тепловою ізоляцією, і вони ще знаходяться в захисній поліуретановій оболонці. Термін закінчення робіт – вересень місяць 2020 року. Це ми повинні вже включити гарячу воду, а далі будуть продовжуватися роботи з благоустрою території. Нові труби, на відміну від старих, мають бути більш витривалішими. На них дається аж 50 років гарантії. І витривалими вони є за рахунок того, що їх утепляють ось такою речовиною. Також зверху ще покривають речовиною, яка не дає втрачатися теплу і волозі. І відповідно ці труби служать довше і допомагають економити на всіх ресурсах, тому що втрати є мінімальними, а також встановлюють спеціальні датчики, які допомагають потім точково знайти, де є порив. На цей випадок в цьому трубопроводі передбачена аварійна сигналізація, яка дозволяє за допомогою спеціального приладу визначити точне місце пошкодження трубопроводу і виконати швидко і якісно ремонт цього трубопроводу, якщо виникне така необхідність. Незважаючи на те, що цей трубопровід обслуговує багато абонентів, аж 80 будинків, без гарячої води залишилися всього 4, а також 2 дитячих садки, їх просто не змогли перепідключити до іншої мережі. Всі ж решта абоненти зараз мають гарячу воду. Також хочу додати, що цього року до опалювального сезону замінять іще 100 кілометрів мереж і продовжуватимуть ці ремонти і надалі. Еваліна Котлярова, Левтина Булавська, телеканал «Київ». Затори на проспекті Степана Бандери. Вихідними дорожники почали новий етап ремонту. Що встигли зробити за цей час і коли планують завершити, Богдан Бур'яненко розкаже. Проспект Степана Бандери роздягли за лічені дні, зняли весь дорожній одяг до основи дороги. Над цим завданням працювали фрези. Там, де від асфальту і сліду не лишилось, нині оновлюють піщано-щебеневу подушку. Її зміцнюють, утрамбовують, використовують навіть цемент. Вже починаються роботи з перелаштування дощової каналізації та зі зведення нового дорожнього одягу. Зараз працюють екскаватори, працює автогрейдер, який підготовлює основу для нового дорожнього одягу. Зверху основи дороги застелять полімерну сітку. Завдяки цьому покриття не повинно провалюватись. До речі, таку технологію застосовують у Німеччині, Польщі та інших країнах Європи. Використають на проспекті Степана Бандери 3 шари асфальту. Верхній буде надміцним. Верхній шар буде щебенево-мастичним. І це гарний асфальт? Звісно. Це європейська практика.
З новим етапом ремонту змінилася схема проїзду. Тепер звуження дороги від вулиці Богатирської і до проспекту Оболонського. З 8 смуг лишилося 4, по 2 у кожному напрямку. На так званій Тульській площі також зміна руху. Це перехрестя проспектів Оболонського і Бендери. Нині дозволено лівий поворот від Дмитропечена у бік вулиці Олени Теліги. І, мабуть, найцікавіше для водіїв, коли ж цей ремонт закінчиться. Завершити оновлення цієї частини планують до 6 вересня. Богдан Берненко, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. І далі ми знову долучаємо до нашого ефіру нашу колегу Наталію Птуху. Вона розповість розширений прогноз погоди на завтра та на найближчі 5 днів. Наташо, тобі слово. А зараз я вам більш детально розкажу, чому не варто очікувати дощів найближчим часом. Все це із-за того, що на територію Київщини зараз впливає антициклон на ім'я Клаус. Зараз вже, звичайно, вечоріє і стовпчики термометрів показують близько 20 градусів тепла. Вітер у нас південно-східний, слабкий. Все це із-за того, що слабкий вітер із-за того, що в нас антициклональний характер погоди. Тобто вона класична, маловітряна. А ось завтра вже будуть температури підвищуватися, адже надходить тепла повітряна маса із південного заходу. І це яскраво видно на температурному тренді. 28 на завтра і четвер, середа та п'ятниця будуть найспекотнішими днями до 30 градусів. Щодо опадів, то тут все по нулях, адже в нас переважає поле підвищеного тиску. Воно міцно ніби оберігає нашу територію від усіляких фронтів та зон опадів. Тому опадів найближчі дні не очікуємо. А ось щодо розподілу температури на європейському континенті, вони доволі такі однорідні над Україною. Але найтепліше на півдні та сході країни. Там навіть у деяких регіонах оголошено високий рівень пожежної небезпеки. Щодо максимумів, які очікуються завтра по Київській та сусідніх областях, вони в межах 27-29 градусів. Найспекотніше в нас буде там, де буде менше хмар – Житомирщина, Київщина та Вінниччина. Там до 29-28 градусів. А щодо столичного регіону та приміських зон, то тут повітря може розжаритися місцями навіть до 29. Адже, наприклад, у центральних районах, там, де мало зелених насаджень, немає водних об'єктів, звичайно, поверхні і повітря будуть прогріватися більше. Щодо ситуації на морях, то тут доволі все спокійно, також та врівноважено завдяки цьому ж антициклону. Вода прогрілася до 25, місцями до 26 градусів і переважає сонячна погода, сприятлива для гарного відпочинку та хорошого проводження біля води часу. Отже, далі в нас традиційно прогноз синоптиків Українського гідрометцентру на найближчі 7 днів по Києву. І тут погода радує своєю стабільністю. Все це завдяки цьому ж антициклону. У найближчі 4 дні в нас переважає погода без опадів, тобто сонячна та суха. Температура буде доволі така високою, впритул наближається до 30 градусів, особливо у середу, четвер та п'ятницю. А ось вже наприкінці тижня синоптична ситуація буде трошки змінюватися. Відповідно, можемо очікувати на невеликі короткочасні дощі та окремі грози. Тож, поки що на цьому у мене все. Та слідкуйте за оновленими прогнозами погоди на телеканалі Київ. Да, дякуємо, пані Наталя, за такий докладний прогноз. Ще треба сказати, на Азовському морі, як кажуть наші знайомі, медузи зникли. Це якраз позитив дуже великий. От якраз добрі новини. Ми в цьому ж контексті рухаємося далі. В постійній рубриці нашої програми ми будемо розповідати про секрет вічної молодості, про тварин розбишак і рекордсмена серед жирафів. Про все це і навіть більше слухайте від Вікторії Парфенюк. Секрет вічної молодості більше не таємниця. Житель Нідерландів Едсон Брандау у свої 53 роки схожий на 25-річного юнака. Чоловік переконує, жодних пластичних операцій не мав. Такий вигляд – результат правильного харчування, якісного догляду за шкірою та позитивного мислення. Зокрема, він не вживає цукор, консервовані продукти та смаженину.
Звісно ж, Едсон відмовився від шкідливих звичок на користь щоденних занять спортом. Тому беріть на озброєння поради Брандао. І нескінченна молодість вам гарантована. Рекордсмени є і у світі тварин. Найвищим серед високих став жираф Форест. Йому 12 років, його зріст 5 метрів 70 сантиметрів. І це тоді, коли його однолітки максимально досягають 5,5 метрів. Тварина живе у австралійському зоопарку в штаті Квінсленд. Щоб зафіксувати рекорд представникам комісії, довелося встановити спеціальний стовп поряд із годівницею жирафа. Така процедура тривала кілька місяців. Що спадає вам на думку, коли чуєте слово «альпака»? Лише погляньте на їхню посмішку та зворушливі оченята. Тваринки у своєму хутряному вбранні схожі на хмаринки. Їх можна легко налякати та ще простіше стати їхнім другом. До речі, звичка тримати альпаку як хатнього улюбленця шириться і вже стає трендом. Хомяк-павук. Правда загадково? Відео з тваринкою швидко набрало тисячі переглядів. Спортивний гризун підбіг до кота кімнати, зачепився лапками за стіну та прутко побіг уверх. Такого точно ніхто не очікував. А на що ви здатні, коли голодні? У Китаї ось цей ведмедик прокрався на пасіку. Перед тим, як залізти, обережно озирнувся навкруги і лише потім протиснувся на господарство. А щойно потрапив у солодке царство, перестав стримуватися і з'їв аж 8 кілограмів меду. Шкода, що чотирилапий не знав про камери спостереження і нічним перекусом завдав клопоту місцевій владі. Бо за солодощі потрібно платити. Однак у підсумку всі залишилися задоволені, бо пасічники дістали компенсацію за мед, а ведмідь – свою порцію щастя. Бажаємо бути такими милими, як альпаки, та спритними, як хомячок. Не бійтеся виявляти кмітливість, як ведмідь, і сягайте нових висот, як жираф. Учіться жити наповну в братів наших менших. І дивіться добрі новини. Вікторія Парфенюк, телеканал «Київ». Український хіп-хоп є. Сьогодні понад два десятки вітчизняних реперів випустили нові треки, аби довести, що українські МСІ можуть позмагатися зі світовими. Серед виконавців – Альона Альона, Калуш, Отой, Шершень та інші – випустили і спільну пісню. Прем'єра деяких з треків сьогодні відбулася на радіо «Київ-ФМ». Наша Вікторія Кісільова чула і каже, не втрималася, аби не затанцювати. Обіймаю світ, мені комфортно так, яким не був би вік, яким не був би зад, я завжди бачу зліз, хай їх усіх бере, освіжа впевненість, і далі йди вперед. Про свою позицію і силу волі. Так, 7 українських хіп-хоп-виконавців на чолі з реперкою Альоною Альоною створили і презентували новий трек із символічною назвою «Стержень». Кажуть, він у них точно є. Українські артисти, так само, як і артисти усього світу, мають свою соціальну позицію. Першими нову композицію почули слухачі радіо «Київ-ФМ». Представили її в студії МСІ «Отой» та МСІ «Калуш». Також зачитали наживо кілька власних творів. А я бомба, а я бомба, звалюся на голову ритмами прямо в лоба. Пісня «Стержень» стала лише початком акції «Rap in Peace UA». Загалом же сьогодні вітчизняні МСІ презентували понад 20 нових хітів. А 3 серпня для грандіозних прем'єр обрали не просто так. Сьогодні поминки. Рівно 40 днів з того моменту, коли дуже один цікавий музичний журналіст написав про те, що український реп мертвий. А ми здивувалися, тому що коли хоронять заживо, це трішки неприємно. І вирішили нагадати, що хоронити нас не бажано, бо ми потім вилізаємо і починаємо махати своїми костяшками. І таки помахали, і навіть інших змусили. Ми з колегами не втрималися і теж підспівували і підтанцьовували. Круто, що хлопці реально говорять те, про що вони думають, вони пишуть про це, вони читають про це, так. І це дуже приємно, тому що справді посил про те, що в нас є стержень, про те, що в нас є майбутнє, про те, що треба робити те, що б ти хотів робити, і тільки так досягати своєї мети. Якщо подивитися саме на хіп-хоп-індустрію, яка завжди це гаражна музика, як не крути, бо хлопці працюють, ну, хлопці і дівчата працюють переважно в домашніх студіях, бо у
багато у кого немає продюсера, не вистачає коштів. І ми долучилися до такого проєкту за підтримки «Київ.ФМ», також проєкту «Київ.Міста», аби підтримати усіх хіп-хоп-виконавців. Радіо «Київ.ФМ» український хіп-хоп популяризує і підтримує вже давно. Рік тому на хвилі з'явилася програма «Київ.Міста». Ведучий каже, від сьогодні вітчизняний реп зможуть почути у всьому світі. Подію підтримують «Слух», це подію підтримують «Rap.UA», «Dev Jam Польща», вони виставляють окремо свій плейлист, Apple iTunes виставляє окремий плейлист українських реперів, реліз 3 серпня. І це йде не тільки на Україну, а на увесь світ. Тому це подія не містечкова, розумієте? В цьому те і ексклюзивність, і оригінальність її полягає. Не просто в хіп-хопі, жоден напрямок в Україні так не самоорганізовується. Як кажуть у народі, хороший початок – половина справи. А з такою згуртованістю і зібраністю, яку показали наші репери, продовження буде. Лиш встигайте ловити хвилі з новими треками. Правда, закриті були двері, ми повибивали вікна, щоб дати тіло волю не сидіти у руїнах. Мене є ресурс, я із України. Вікторія Кисельова, Валерій Водоп'янов, телеканал «Київ». Ну ось і під такий біт це все, на жаль, що ми встигаємо вам сьогодні розказати. Київ.Медіа – наш інформаційний ресурс, який завжди до ваших послуг. Там завжди можна знайти безліч важливої і корисної інформації. А вже завтра о 7:00 новий випуск проєкту «Ранок по-київськи». О 13:00 годині перший випуск «Київ Ньюсрум». Там будуть Олеся Кобзар і Лілія Гулей. І я нагадую, традиційно 21-му будемо підбувати підсумки дня. Так, ми, власне, згадаємо про спортивні події, а також про синоптичну ситуацію у столиці спільно із нашими колегами. Тож, з вами були сьогодні Олена Вознесенська і Василь Климчук. Це програма «Київ Ньюзрум» із головної студії новин на Подолі. Побачимося.